Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Програма». Це вас хвилює, в студії працює Марина Шкарубська, і я рада вас вітати. Отже, сьогодні вівторок, і завжди ми зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, що відбувається в галузі освіти, проблеми, цікавинки та інше. Сьогодні наша студія вмістила досить багато гостей, я рада вітати в нашій студії. Доброго дня вам. Доброго. Називаю всіх, щоб не забути. Отже, Тетяна Олександрівна Горбова, директор Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді та головний суддя змагань обласного фіналу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», про який сьогодні йдеться мова. Так? Тур Лідія Павлівна, вчитель фізичної культури Баштанської ЗОШ номер 1, керівник рою «Мудрість і романці». Вітаю вас, ви вже не вперше у нас говорите про цю гру та не вперше готуєте учасників цієї гри, і тому цікаво, звісно, вас послухати. І учасники гри «Сокіл Джура» – це Корінчук Людмила, учениця Баштанської загальноосвітньої школи номер 1, та Волков Максим, учень Баштанської загальноосвітньої школи номер 1. Доброго дня. Добрий день. Якось ви налякані? Чи без настрою? З настроєм, це добре. Отже, нам є про що сьогодні говорити, розповідати, коли відбувся, Тетяна Олександрівна, обласний фінальний тур. Обласний фінал відбувався з 5 по 9 червня на території Мішково-Погорілівської школи-інтернату нашої області. Ну, для того, щоб якось поринути у настрій і у ті події, які відбувалися, те, чим ви жили всі ці дні, я пропоную нашим глядачам переглянути відеоматеріал, щоб не тільки почути, а й побачити, що там було. А коментарі далі. Отже, одним оком ми підглянули, що там відбувалося під час обласного фіналу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». А для того, щоб розповісти тим, хто не знає, Тетяна Олександрівна, пару слів, будь ласка, що це за гра, наскільки довго вона проводиться в нашій області і хто в неї бере участь? Десь з 2004 року ми почали проводити обласний фінал гри «Сокіл Джура». Слід відзначити, що з кожним роком збільшується кількість команд, роїв, вони так називаються, які беруть участь у обласному фіналі. Цього року це було 19 роїв. Дуже суттєво те, що в нашій області розроблена і затверджена обласною державною адміністрацією програма військово-патріотичного виховання учнівської молоді. І важливим є, що заходи, які увійшли до цієї програми, вони фінансуються. Тобто це дає змогу збільшити кількість учасників. І хочу сказати, що не тільки кількість, але і зміст
якість проведення гри з кожним роком змінюється. І над цим дуже серйозно працює колектив Миколаївського обласного центру туризму. А скажіть, будь ласка, в цьому році чим ще відрізнялася ця гра? Що, можливо, додалося? Додалися нові конкурси, нові етапи, яких не було раніше. Яким чином проходить, от це вже обласний фінал, да. Яким чином проходять або відбіркові тури, або як це називається? Нема питань. Вибудована система проведення цієї гри. І перші такі етапи – це районні, шкільні, які відбуваються на містах. І рої-переможці приїжджають до нас на обласний фінал. Ну і далі переможці – представляють рідну Миколаївщину на всеукраїнському рівні. Сьогодні у нас в студії призери гри, так, обласного туру? Так, призери обласного фіналу. Але, наскільки мені відомо, Лідія Павлівна вже не перший рік готує рої до участі. Ви розумієте, дуже серйозна така боротьба у нас постійно між призерами. Це майже одні і ті ж команди, які не хочуть уступати призові місця. І Лідія Павлівна, вона взагалі так перше або друге, друге або перше. І коли вони їдуть представляти на всеукраїнський рівень, ми пишаємось тим, що у нас є такі діти і керівники. Лідія Павлівна, скільки років ви вже готуєте рої? Хочете сказати команди, але перепрошую, якщо оговорюся. Взагалі-то з 2006 року наша школа вперше взяла змагання військово-патріотичні гри «Сокіл Джура», які відбувалися в Вознесенському районі, в селі Вознесенське. Це було для нас дуже цікаво, правда, я тривалий час не хотіла займатися джурою. Зараз навіть не можу відповісти, чого, але тепер поринула зовсім з головою в цю гру. І не діти, і не я жити без цього не можемо. Скільки поколінь вже вихованців баштанської школи беруть участь у грі? З 2006 року. Так. В 2009 році вперше був проведений всеукраїнський фінал в місті Києві, де ми представляли Миколаївщину, там ми виграли, конкурували із військовими ліцеями. Наші постійні суперники – це Луцький військовий ліцей, і нам було приємно перемогти такого сильного суперника в 2009 році. В 2012 році фінал вже проходив в Закарпатській області, в селі Осій. Ми їм поступили, були другими, але в нас було багато перших місць. І ми весь час стараємося достойно представляти Миколаївщину на змаганнях джури. Що, на вашу думку, потрібно для перемоги? Для перемоги, найперше, треба згуртувати колектив, команду зібрати. Команду, яка би нагадувала кулачок. От коли є команда кулачок, коли команда спільно дбає один про одного і здатна потерпіти, тому що проєкт джури – це дуже важкий проєкт. Він вимагає багато знань не тільки, наприклад, з фізичної культури, з географії, з історії, з української мови і літератури. І тому діти повинні бути всебічно розвинені і працювати дуже багато. Це робота року, років для того, щоб достойно виступати і конкурувати в області, тому що з кожним роком у нас з'являються молоді вчителі, які вчаться цьому. І такі сильні рої у нас з'явилися за останні два роки, що приємно виступати на обласному фіналі. І складно виступати. Складно і приємно. Коли складно, то так цікавіше, так? Да. Скажіть, будь ласка, скільки до вашого рою входило в цьому році учнів, і якого віку, і чи це вперше вони брали участь, чи повторно? Учні 10 класів, у нас рій складається з учнів 10 класів і один дев'ятикласник. Вони другий раз представляли район на обласному фіналі. Вперше вони виступали в тому році, коли були дев'ятикласниками,
І мені дуже приємно, що, будучи дев'ятикласниками, вони перемогли, представляли нашу область в місті Одеса. Змагання відбувалися на базі табору «Молода гвардія», де вони вибороли два кубка Міністерства освіти. Один кубок з туристичної смуги «Перешкод» і другий – інтелектуальній грі «Відун». А тепер хотілося б більше почути ваших вихованців, от як ви відчуваєте себе тим кулачком, як каже ваш керівник? В цьому році, як ніколи. Скільки вас в команді, в рою? 8 чоловік. 8? 6 хлопців, 2 дівчинки. 6 хлопців. Ага, 6 хлопців і 2 дівчинки. Ви, яка фізична підготовка від вас вимагається, перш за все? Ну, як сказати? Давайте по черзі. Хто спочатку, Людмила? Да, давайте. Ну, на протязі всього року ми тренувались, бігали, метали, стріляли. Навіть так? Ну, да. Кожну суботу у нас тренування стрільби проходили. Ну, хлопцям це школи. Найбільше подобається, так? Ну, нам також. Так, да. Вам також цікаво. А у вас є якась боротьба між собою за те, щоб бути в команді в фіналі? Ні, у нас всі рівні. Всі рівні? Ну, от готуються оці 9 чоловік, чи більше? 8 чи більше? Ні, 8 чоловік. Угу. Да. Всі хочуть дуже потрапити в команду. Заздрять школі. Але не всім це вдається. Що потрібно, щоб потрапити в команду на рівні школи? Ну, для цього необхідна гарна фізична підготовка, розумові здібності і... Бути наполегливим. Да, бути наполегливим. І командний дух. Тобто ви серед такої певної еліти знаходитесь, те, що ви потрапили в цю команду завдяки своїм досягненням, можна так? Так, можна і так сказати. Для учнів молодшої школи, середньої школи, менших за вас, які потім вас змінять, вони зараз вже якось готуються до того, щоб потрапити до команди? Зараз ще ні, але на наступний рік вони будуть готуватися з Лідією Палівною для... Ну, буде набиратися нова команда, і ми будемо допомагати Ліді Палені в відборі, підготовці. Да, підготовці. Да. А коли ви потрапили до команди, був якийсь певний відбір? Так, звісно, це того року був певний відбір. Для цього нам необхідна була досить гарна фізична підготовка і розумові здібності. Що потрібно знати? Історію козацтва, історію військових угрупувань в Україні, які були в часи козацтва і в сьогоднішні часи. Також географію, карту України. Дещо з української літератури. І стародавні міста, можливо, козацькі. Все. Минулого року ви потрапили на всеукраїнський фінал, так? Так. Що вам там, вас там вразило, що запам'яталося? Вразило те відношення колективу «Молодої гвардії» саме до команд, як вони ставились до нас, ну, саме відношення, да, відношення їх. І також... З кимось подружилися під час фіналу, так, з кимось спілкуєтесь? У нас був табір такий і ділились на групи. В нашій групі як було місто Одеса і Кіровоград, ми з ними так добре спілкувалися, зараз навіть сусіди наші, так? В соцмережах навіть спілкуємося з ними. Ага. Залишилися дружні стосунки, да. Так? Так, так. Що ви врахували при підготовці в цьому році? Можливо, Лідія Павлівна? Значить, діти не зовсім, ну, правильно кажуть, в «Молодій гвардії» рої були поділені на чоти. І от це в кожну читу входило 3 рої. Uh-huh. Ці рої жили в одній кімнаті. Розумієте, у нас дуже важливе значення на військово-спортивній грі відіграє порядок, який є в твоєму таборі. Наприклад, у нас в області дуже важко вибороти найвище місце саме в таборуванні, то важко було в Одесі, де не тільки діти рою даної області тримають порядок, бо деякі рої цього зовсім не вміють робити. Ну, а на що ми звернули увагу, розумієте, в тому році вперше діти були на всеукраїнських змаганнях самі, без керівника рою.
Ми їх привезли до табору, і вони там змагалися самі без нас. Це були такі умови? Да, це чи були ви такі... просто їх покинули? Ні, це були такі умови, тому що діти були в таборі, і під час таборової зміни проводилися змагання. То ми, звичайно... А ви там ходили під парканом і заглядали, як вони там? Ні, вони були самі там, я тільки приїхала напередодні Дня Незалежності, тому що ну, в нас все вже є, розумієте, нам в тому році районна рада допомогла в придбанні однострою військового, і в нас є свої українські костюми, але дещо нам приходиться брати у місцевому будинку культури. І от я приїхала буквально на кінці зміни, бо мені треба деякі речі було повернути в Палац культури в нас. А так вони були там і достойно виступали. Ну, звичайно, ми думали ще, що вони будуть в призах. Був поряду, це строєва підготовка. Ну, як вийшло? Не склалося. Я думаю, і так вони два високих місця завоювали. Ну, а на вашу думку, чого не вистачило в цьому році, щоб перемогти на області? Ви скажіть так, що до останнього Новоодеський район і Баштанський, ну, знак рівняння. До останнього конкурсу. До останнього конкурсу. Що це за конкурс вас підвів? Інтелектуальна гра «Пластун». Так, там і так. Це, ну, дуже цікавий конкурс, який вимагає от не просто знань, а хороших знань з географії, з історії, з української літератури. Було 8 етапів, на яких вони виконували певні завдання. От, і в кінці гри вони мали скласти донесення. Угу. У них був набір слів. І чогось всі рої подумали, що треба написати донесення так. Гетьман наказує прибути до Батурина. А правда була, наказую прибути до Батурина, підпис Гетьман. Ага. І от від того, як були розставлені слова, команда могла додаткові 5 балів одержати. 3, 2, 5, і от тут ми. Але я не думаю, забрали. Що це поразка, так? Це... Але то сильний суперник у нас. Ми дружимо і змагаємося. Ну, якщо ми вже заговорили про підсумки, то я пропоную вашій увазі сюжет, тому що знімальна група наших телевізійних новин Миколаївщини була при підведенні підсумків з гри обласного фіналу. І пропоную подивитися, як це відбувалося. Джурами у козацькі часи називали юнаків, які готували себе до захисту рідної землі та українського народу. Сьогодні школярі Миколаївської області продовжують цю традицію. Джура – це дитячо-юнацька патріотична гра, яка проводиться на Миколаївщині вже втретє. Учасники – учні загальноосвітніх шкіл 7-11 класів. Серед юних козаків – Стівен. Він навчається в баштанській школі номер 1. Його батько родом з Мадагаскару, проте сам хлопець народився в Україні і шанує традиції своєї країни. Джури – це похідні від козаків. Тому що джури зберегли від них усі звичаї, традиції, але вони додали ще свої види змагань. Це є наше суспільство, яке ми маємо виховувати, і лише ми можемо це зробити, адже хто ще це буде робити, окрім наших дітей або ж підлітків, як ми. На учасників чекали різноманітні етапи, де вони мали проявити себе як справжні воїни. Показували вміння володіти зброєю, долали смугу перешкод, змагались в перетягуванні линви, мірялися силами в знаннях історії України. Організатори діляться, гра «Джура» формує національно-патріотичні погляди. Я вважаю, що сьогодні просто говорити, ми виховуємо патріотів, не треба. Треба це робити кожного дня, кожної хвилини. І я от наблюдаю за дітьми, вони дуже змінилися, вони стали дорослішими. Діти цього року, вони взагалі якісь особливі. Після урочистої ходи учасники зібралися біля Каштанового скверу, аби ще раз продемонструвати свої вміння та довести усім – вони справжні джури. Запросила на захід і представників влади. Ганна Каськова привітала юних козаків, наголосила, вони – майбутнє української держави. Ви протягом всіх днів показали, що ви
не просто готові сьогодні вже стати захисниками вітчизни, от в самому глибинному розумінні, що ви є сьогодні істинними патріотами нашої країни, а ви сьогодні готові саме в командному режимі показати, що ви маєте. Переможцями військово-патріотичної гри стали роїз Миколаївського, Баштанківського та Новоодеського районів. Команда отримала грамоти та дипломи. Переможці представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнській грі «Джура», яка відбудеться у серпні в місті Харків. Отже, ми подивилися підсумки, але я знаю, що вам ще є що додати, Тетяна Олександрівна. Назвіть, оголосіть ті імена найбільш відрізнившихся. Підсумки другого обласного етапу підведення. Перше місце – це рій Новоодеського району, друге – рій Баштанського району, а третє місце поділили рої міста Миколаєва і Миколаївського району. Хочу сказати, що гра продовжується, тому що проведення першого, другого, всеукраїнського етапів – це система. Кожного року ми щось удосконалюємо, і ми раді тому, що рій Новоодеського району буде достойно представляти, я впевнена, достойно представляти нашу Миколаївську область на всеукраїнському фіналі, який відбудеться в місті Харків. Коли це відбудеться? У липні, наприкінці липня цього року. Тобто наприкінці липня ми можемо вже говорити про якісь результати? Безумовно. Які ваші плани на наступний рік як учасників? Чи ви вже будете готувати інших? Це вже останній рік, коли ми... Але ми будемо допомагати Ліді Павлівні в підготовці наступної команди. Лідія Павлівна, скільки команд ще підготуєте? Багато. Не знаю, як Бог розпорядиться. Але ми вже в цьому році, до Дня Збройних України, ми провели змагання зі стрільби, де брали участь колишні джури, це тобто сьогоднішні випускники, 11-класники, сьогоднішні джури, які сидять поруч зі мною, і майбутні джури, це учні 8 класів. Ну, ми вже бачимо певну команду учнів, яких хочемо запросити в команду. То змагання вийшли цікавими. Саме цікаве те, що серед дівчаток виграла дівчинка 8-класниця. А взагалі джура – це система військово-патріотичного виховання дітей сьогодні. Починається вона з дитячого садочку, а в рамках гри джура – це з першого класу буквально. Ну і саме цікаве, от за останні роки, що спостерігається на обласному фіналі, діти стали дружити. Розумієте? Немає того, що хтось там ображається на когось, що переміг той чи інший рій. Команда перемагає, всі вітають. А особливо, коли козаки проводять козацький грай, там ну, досить такі серйозні змагання. І як от діти після того, як закінчується поєдинок, вітають один одного, от оце, мені здається, саме найкраще, що ми на кінець добилися того, що діти дружать, навіть програючи. І взагалі серйозно допомагають козаки у проведенні обласного фіналу. Тобто ми спілкуємось з ними постійно, і у нас є система роботи з цього приводу. І ось Лідія Павловна каже про козацький грай. Це дуже здорово, це просто здорово на березі ріки. І потім завершився козацький грай чим? Кулішем козацьким. Смачно було. Да. Дуже смачно. Козаки готували, а діти коштували і теж допомагали. Але ще хочеться сказати про джуру. Ну, координатором всіх оцих змагань, всього є центр обласний туризму. І ми хочемо, ну, наш рій хоче подякувати дирекції і всім працівникам центру, тому що перед грою ми були на весняних канікулах на школі «Патріот», де дуже багатого навчилися і підготувалися краще до обласного фіналу. Хотілося б почути наостанок від вас. Ви в цьому році передаєте свої повноваження іншій команді. Що б хотілося побажати майбутнім учасникам? Наснаги, терпіння. Да. Тому що, але, ну, якби не... Ця гра дуже складна, але вона... Вона виховує з кожного з нас патріота своєї країни, який буде надійно захищати і оберігати її від різних лих. Гартує дух,
цікава гра, зближує. І необхідно більше і більше тренуватися для того, щоб досягти якоїсь цілі. Дякую вам сьогодні, що ви прийшли до нашої студії. Сподіваюся, що це не востаннє, а вам підготувати собі майбутню зміну добру, яка підтримує вашого керівника Лідію Павлівну в наступному році. Дякую ще раз. Сьогодні з нами були Тетяна Олександрівна Горбова, директор Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, головний суддя змагань обласного фіналу всеукраїнського військового патріотичної гри «Сокіл Джура», та також учасники і керівник рою «Мудрість і романці» – це тур Лідія Павлівна, Коринчук Людмила та Волков Максим, перепрошую, це представники Баштанської загальноосвітньої школи номер 1. Ще раз вам дякую, здоров'я, наснаги. Дякую. Заходьте, ви завжди прикрашаєте нашу студію та ефіри. Дякую, дякую глядачам, що були з нами. До побачення, до нових зустрічей.